Більше 150 одиниць техніки отримали в суботу Збройні сили України. Під час візиту до Харківської області президент Петро Порошенко передав військовослужбовцям бойову і транспортну авіацію, ракетно-артилерійське озброєння, танки, бронемашини, вантажні автомобілі і засоби тилового забезпечення. Ця техніка вирушила на Донбас в зону АТО. За останні два роки «Укроборонпром» передав в українську армію 12 тисяч одиниць техніки і озброєння, зазначив Петро Порошенко.